вчення танці. Це хобі для слабаків. Діти 21-го століття вибирають зовсім інше. Цього тижня ми розповімо про хобі. Де народжуються лідери? І як стати успішним? Винахідники посеред нас. Ніколи не зарано бути креативним. Блогерство – захоплення 21-го століття. Як бути з комп'ютером на «ти»? Готуємось до майбутнього вже сьогодні. Як підкорити лід в сукні? Секрети фігурного катання. Ми дослідили, що обирають діти епохи великих змін. Субота, 12:20 на каналі «Правда тут». Дивіться рожеві окуляри!